Паводки можуть бути викликані дощем або таненням снігу. В кількох районах Миколаєва високий рівень ґрунтових вод. Відкачувати їх у таких випадках марно, кажуть будівельники. Працює закон сполучених судин. Фізика. Така ситуація склалась в новобудові на вулиці архітектора Старова 4К, де наша знімальна група працювала 4 січня. Якщо це фільтраційні води, пов'язані з високим рівнем ґрунтових вод, в цьому місці тоді виконується проєкт. Виконуються роботи з облаштування дренажу навколо будівлі. При цьому робиться гідроізоляція всередині будівлі, робиться глиняний замок на підлозі і застосовується сучасна гідроізоляція. Вартість цих робіт висока, говорить Михайло Жендубаєв. Жителі таких будинків вважають, якщо навколо висадити більше дерев, то й рівень ґрунтових вод знизиться, що в свою чергу унеможливить підтоплення приміщень під час паводків. Я вам ще раз кажу, це не панацея. Тобто в будь-якому випадку з ґрунтовими водами треба боротися тільки будівельними методами. Це буквально можна прибрати на якийсь період цю воду. Підвал не осушить рослина. Це я можу сказати точно. Помилка проєктанта, геодезиста, будівельників, підрядника або просто природний фактор. Причин появи небажаної води багато. Будівельник Михайло Жендубаєв каже, вихід один – дренажна система. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.